Британський прем'єр опинився в центрі політичного скандалу. Бориса Джонсона звинувачують у зміні податкової схеми на прохання давнього друга. Чиє саме повідомлення обговорюють у парламенті та як виправдовується глава уряду, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Ось він чоловік, який може запросто написати повідомлення британському прем'єрові та попросити його скасувати додатковий податок. Це винахідник та засновник компанії побутових приладів Джеймс Дайсон. Найбільше він відомий революцією у сфері бездротових пилососів. Дайсон – один зі спонсорів консервативної партії прем'єра. І так само, як Борис Джонсон, палко підтримує Брекзит. Окрім того, між ними давня дружба. Щоб ви розуміли, багатий бізнесмен та близький друг прем'єр-міністра лобіював зміну в податкових правилах. І прем'єр-міністр відповів, я це виправлю. Скільки саме людей із особистим номером прем'єра отримують особливі привілеї? Це люди, які входять до магічного кола, а всі решта залишаються поза ним. Ця історія сталася минулого року, на початку пандемії, коли уряд попросив компанію Dyson взятися за виготовлення апаратів штучної вентиляції легенів. Країні їх не вистачало для лікування хворих на ковід. В обмін Джеймс Дайсон просив прем'єра не накладати додаткового податку на його працівників. Він загрожував тим спеціалістам, які приїжджали у Велику Британію зі штаб-квартири компанії в Сінгапурі. Завдяки втручанню прем'єра працівникам надали статус прибулих для термінових робіт, тож обійшлося без додаткового. Обов'язкових зборів. І все завдяки короткому СМС-повідомленню. Я абсолютно не вибачаюся за цю переписку, за те, що робив усе можливе і неможливе, аби забезпечити апарати ШВЛ для людей цієї країни і зберегти їхнє життя. Так само вчинив би будь-який прем'єр-міністр у даних обставинах. Компанія Dyson витратила близько 30 мільйонів доларів на розробку апаратів ШВЛ. У результаті країні вони не знадобилися, бо ситуація була не такою критичною, як вважали спочатку. Уряд не покрив жодних видатків Dyson, тобто місяць роботи та 30 мільйонів вилетіли в трубу. Опозиція закликає ретельно розслідувати стосунки між прем'єром та його другом-мільярдером. Це вже другий за місяць скандал на тему лобізму. Поруч із нинішнім прем'єром його попередника Девіда Кемерона теж звинувачують у використанні особистих контактів в уряді для отримання бізнес-преференцій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».